За легендою, дві роти українських військовиків спочатку перебувають в обороні, а коли противник наступає, наші підрозділи переходять до контратаки. Дивіться, синім кольором, все, що синім кольором на карті, це наші війська, тобто наші підрозділи, сусіди праворуч, ліворуч, безпосередньо червоним кольором позначається противник. У складі 54-ї бригади Федір воює третій рік. На навчаннях керується передовсім власним досвідом. Пройшов чи не весь Донбас і відступати не збирається. Ну там так, що залишилось немного, ще від світлодарки в другу сторону, і якраз і фронт пройдемо. На полігоні Федір відповідає за безпеку під час підривів. Тут буде просто-напросто прив'язана вірьовочка, і в той момент, коли потрібен буде світ людям, а не обов'язково нам. Вони просто за вірьовочку потягнуть, і вона зажжеться і підсвітить там на пару минут. Вишкіл починають з настанням сутінків. На полігоні танки, бойові машини піхоти та стрілецька зброя. Вообще ночной бой – это один из самых сложных видов, так как не всегда есть возможность использовать ночные приспособления и так далее. Поэтому да, это действительно будет более сложно. Но я думаю, не в первый раз мы справляемся с этими заданиями, поэтому все пройдет успешно. Навички, відточені на полігоні, незабаром дуже знадобляться бійцям механізованої бригади, адже на них чекає чергова ротація на Донбас.